Там люди вбивають, вмирають, там настояща повномасштабна війна йде. І так ліс, виходить. Тут ліс і там ліс. І ми так от лоб в лоб, друг з другом. Опа. Я ще думаю, така наглість. Я спочатку думаю, жартую. Думаю, да ладно, 31 грудня. Каже, ні. Є бойове розпорядження, висуваємось. В Азербайджані, в Україні. То є одне зло, котре подолати ми можемо тільки разом. Мої підлеглі бійці кажуть, Тимур, ти людина війна. 4 міни! Огонь! Це Тимур, азербайджанець, який боронить Україну з початку повномасштабного вторгнення. Живе в Україні з 6 років. Тут минуло його дитинство, шкільні роки та навчання в університеті. До війни Тимур займався ресторанним бізнесом, згодом ювелірною справою. Проте 2022 року все змінилося. Мирне життя замінила зброя в руках. Розгорнулася широкомасштабна війна, і він без роздумів пішов боронити Україну. В Україні я виріс з 6 років. Україна моя, як би сказати, родина. Тут мій дім, тут мої батьки. У мене не було ні діалогу, ні якихось сумнівів. Це єдине правильне рішення і єдине те, що чоловік, мужчина має робити. Захищати свій дім, свою сім'ю. Перші 3 місяці Тимур воював у лавах добровольчого формування територіальної громади. Згодом, коли було сформовано новий батальйон спецпризначення припрезидентської бригади, він мобілізувався саме туди. Прийшов я молодшим лейтенантом, закінчував кафедру військову, десь там в часи університетства ще. Була мені там зірочка маленька. Тому і поставили мене командиром мінометної батареї. Вчився, в принципі, на Ютубі всьому, міномету і всього іншого. Десь там підказували такі старі опитні пенсіонери, там за 70 років вже плюс, котрі були колись артилеристами, то бусолі, як то наводити міномет. І потім автобусами почали привозити особовий склад. Мені переважно попали люди з Сумської області. Усе, чого навчився Тимур, він передав своєму особовому складу. Перша ротація була у 22-му році у селах Озерянівка та Курдюмівка під Бахмутом, куди він узяв із собою півбатареї. Одну половину залишив, одну половину з собою взяв туди, щоб потім їх поміняти, щоб вони не так виснажувалися. І вступили в бій, ми дуже так цікаво вступили в бій. Батальйон попав в оточення, і були тяжкі бої, нам передавали позиції в селі. Батальйон ТРОшний, котрий до нас був, він просто пішов, а ми вже зайшли, і то був зустрічний бій. Попри значні втрати піхоти, підрозділ Тимура втримав рубежі Кліщіївки, Озерянівки та Курдюмівки, після чого батальйон перевели в Бахмут. Там отримав поранення. Як поранення. Виїжджав з Бахмута, то вже кінець марта на броньованому «Хаммері». Водій був такий новачок, а там вже майже не було виїзду, кільце майже було замкнуте. Напроти нас їхала М113, і ми лоб в лоб столкнулися з тою М113. Просто броньована машина і броньована машина, там скільки тонн важить. Закрита черепно-мозгова, перелом грудної клітини, і пішло-поїхало. І звідти виходив десь там кілометрів 10, а там був в посадці айдарівці були. Я коли заходив на рекогносцювання, перевірку позиції, розвідка, то я до них заходив, вони мені розказували, показували, де тут, в принципі, що є. Я знаю, так, десь там є айдарівці. Я до айдарівців в окоп тоді зайшов, на Starlink, там туди-сюди, своїм хлопцям пишу, і мій воділа, міцний хлопець, молодий, йому 25 на той час було. Він на Уралі, трьохмостовому, скільки він там, 4-метровому, туди прям прилітає, все, каже, командир, поїхали. Забрав, вивіз нас. Потім, після Бахмута, був Сіверськ. Котлине, це вже Покровськ, Сіверськ, Переїзне, Роздолівка. Там ми дуже гарно відпрацювали. Ми з Роздолівки зробили сіру зону, куди навіть ворог боявся зайти. 31 грудня. Ситуація стабільна, я об'їхав підрозділ, попривітав всіх. І кажу, хлопці, я сьогодні глаза закрию, але так можна собі відмітити спокійно, все нормально. І мені телефонує десь за годину чи за 2 години до Нового року начальник штабу каже, у нас бойове розпорядження, видвігаємось прямо зараз на Покровськ. Я спочатку думаю, жартую. Думаю, да ладно, 31 грудня. Каже, ні.
є бойове розпорядження, висуваємось. Висунулися на ранок, і, виходить, підрозділ «Скала» зачищав ті позиції, це було Вовкове, і посадки до нього. І ми мали зайняти ті позиції. Але так вийшло, що на заїзді ми попали в зустрічний бій. Розгортав я свої засоби, рапіри, прямо отак заїжджали Уралами, і з колін це все розгорталося. Навіть не готували позиції, ніяких бліндажів, йшов сумасшедший дощ, і наша піхота вже вступила в бій, і ми розуміємо, що нам треба вже стріляти. Вороже військо зазнало великих втрат, але Вовкове їм вдалося тоді захопити. Бої змістилися на Котлине, де згодом підірвали шахту. Після чого наш батальйон розформували, і я попав в лінію дронів, Рарог підрозділ називається. Десь місяця 4 там прослужив командиром роти ударних вампірів. Вампірі, кажани. Але це не моє, мені треба піхотний двір. Ось. І перевівся в 53-ю бригаду. В перший механізований батальйон в Серебрянський ліс. Я прийшов в батальйон, і батальйон вже був в оточенні в тому Серебрянському лісі. Це було ось менше, ніж півроку назад. І там вже були бої дуже, дуже цікаві. Перше, що я зробив, я поїхав знайомитися з командирами рот, бо вони всі на своїх командних пунктах. І приїхав на командний пункт роти, і там я прям попав в оточення. Я виходити, а там вже ворог стріляє кругом. А це була дубова роща. На термалі нічого не видно, взагалі нічого не видно. Скоригувати артилерію майже неможливо там. FPV на оптоволокні, вони прилітають хвою. Далі ця дубова роща, відрізається в них цей волокно. Звичайно, FPV також зв'язок відрубається, бо там перепад висот. Там чисто стрілкові бої були. Десь неділю, може навіть більше, пробули там в оточенні. Ворог він там спускався до нас, думав, що це взагалі його якась тилова база, попити водички, на носу генератора прийшов. Ребята, говорять, можна водички попити? Звісно, можна запити. Да. Після того вийшли звідти, в смысле, вийшли, перенесли КСП трохи далі, роти. І були дуже тяжкі бої. В мене хлопці були на позиціях більше, ніж там 2,5 місяці. Поранення кульові вже загоювалися прямо на позиції. Понятно, там їжа, вода, боєприпаси, то все скидалося з дронів. Вийти їм можливості не було. Потім, не буду казати, яка бригада, доблісна, покинула свої позиції, і вийшло так, що і командний пункт батальйона також оказався в оточенні. Ми зайняли кругову оборону, ВОП, так званий зводний опорний пункт, командуванням батальйону. Тобто, і були в день там по 2 наката ворожих було на наш командний пункт батальйону, скажімо, на ВОП. Да. Взяли пілотів в полон, а то було десь метрів 400 від мене. Взяв хлопців 2 противотанкістів, котрі там на охороні наші стояли. Пішов відбивати їх з полону, а там працював ворожий. Це СП, якщо не помиляюсь, 116-й. Це як наше ССО їхнє. Такі матьорі ребята. Вдалося 2 бліндажа з ворогом зачистити. Вони навіть не вийшли. Просто в першу гранату, пройшли в другу гранату, і група висунулась нам назустріч, ворожа підтримка, щоб нас знищити. Тримали ще той ліс, допоки там на другий рубіж оборони вже ворог не зайшов. Я зробив другий рубіж оборони, для того, щоб коли це вже не втримаємо, а ми вже його не втримали. Перемістилися на другий рубіж оборони. Був готовий третій рубіж оборони. Другий рубіж оборони вже зайняв ворог. Третій рубіж оборони наполовину – це село чи город, він читається, не знаю, Ямпіль. Наполовину Ямпіля вже зайшов ворог. Ми ще у лісі стоїмо. Да, тоді відійшли з ліса, тоді зробили мене вже командиром батальйону цього, дали майора першого механізованого батальйону. Окрім українських військовослужбовців, на фронті воює значна кількість іноземних добровольців, які пізніше воювали під керівництвом Тимура.
Азербайджанці, я багато познайомився в іноземному легіоні. В мене мій близький друг там загинув, я прийшов забирати його речі, і там було багато азербайджанців, котрі впоследстві перейшли до мене в підрозділ. І зараз досі воюють разом зі мною. Дехто там пішов в ГУР, але чекають, щоб перевестися там обратно до мене. Я вже казав, що хлопці в мене по 2,5 місяці стоять на позиціях. Коли вони виходять з позиції, вони вже не боєздатні. Тільки тому, що мені нема ким їх замінити. Людей реально немає. Ті люди, котрих я бачу, ось там я зараз в Києві, вчора був у Львові, до всіх дійде війна. Якщо до неї не готуватися, то дуже печальна історія вийде. Бачимо мобілізацію, як вона зараз це відбувається. Воно так відбувається, тому що люди забули, що таке війна. Люди зараз знають, що таке відключення світла, відключення води, і там якісь такі битові проблеми. Все, це для них війна є. Та ні, там люди вмирають. Там люди вбивають, вмирають. Там настояща повномасштабна війна йде. І вона прийде сюди, якщо ми там не зупинимо. І вже проблеми з водою, це вже буде не проблема. Вже буде проблема, як вижити, як родину свою куди увезти, як її там забрати. Думати будуть за те, як, скільки я бачив ситуацій. Я відправлю вам фотографію, наприклад, коли бої пішли в Ямполі, і вона просто зібрала полена, підіжгла їх, написала «хліба», для того, щоб ми з дрона могли побачити і відправити їх хліба банально. Так ось це те, що вони також, може, там думали, що не дійде. Тут таке ж саме може бути. І для того, щоб наші близькі не шукали хліба у військових, чи не боялися вийти з дому, бо там не розірваний якийсь снаряд мінометний лежить, чи там ворог не буде, як ми пам'ятаємо, гвалтувати дітей. Треба там це зупиняти. Треба трохи нагадувати людям. За словами Тимура, підтримка війська на сьогодні – це дуже важливо. 70% забезпечення тримається на волонтерах. Якщо раніше вони регулярно проводили масштабні заходи та збори, то зараз це стає рідкістю, бо люди перестали донатити. Друзі-волонтери ремонтують автівки та закривають потреби своїми силами. Моє забезпечення 70% то є волонтери. Якщо колись вони робили якісь там заходи, збори, ці заходи зараз дуже рідко робляться, аукціони дуже рідко робляться, бо люди вже перестали на то давати кошти. Зі мною ось прийшла людина, він зараз ремонтує мені хаммер. Військовий хаммер. Я відправив до нього у Львів, на платформу поставив, він ремонтує мені той хаммер за свої кошти. Я не пам'ятаю, коли я когось просив зробити прям збір. Бо якось я сам зробив той збір. Подивився, там щось за неділі 2005 накапало, я думаю, це мені стидно. Мені просто стидно вже від того. Ті ж батарейки до вампірів. Одна батарейка 70 тисяч коштує. В парі з вампіром іде одна пара батарейок, то є один виліт і все. А щоб привезти провізію на позиції, боєкомплекти привезти, зробити мінування переднього краю, треба всю ніч літати, треба там вилітів 15 зробити. А в комплекті йде одна батарея. Щоб докупити, треба 70 тисяч – це ще один виліт. Ще 70 тисяч гривень – це ще один виліт. Це вже два буде виліти. Да. І це кошти. А це є одна позиція вампір, а їх багато. І це тільки я кажу за вампір. Про інше я взагалі мовчу. Ремонт автівок, прилади нічного бачення, наприклад, як там у лісі було. Дубова роща, а ти шаг вперед робиш і ти вже заблукав. Все однакове і дуже темно. Без приборів нічного бачення воювати неможливо. Тому і багато попадало в полон хлопців. А просто прилад нічного бачення, він стоїть там $3000. Але це ж не якісь там за супер гроші, коли в нас населення не маленьке. Війна втрутилася в долю кожного, і життя Тимура поділилося на до та після. Війна взагалі змінила все життя моє. До того я жив, планував щось таке цивільне, там, родину, щось таке приземленне, те, що батько і матір нам з дитинства показують, як має бути життя. Родився, виучився, пішов працювати, купив там дім, посадив дерево, виховав дітей. А коли прийшла війна, все, тепер тільки війна. Тепер тільки війна, як мої підлеглі бійці кажуть, Тимур, ти людина війна.